давайте я спочатку ще скажу декілька цифр вам, що у нас захворюваності на ГРВ і грип. Всього захворіло в цьому році, з 1 січня цього року, 3527 людей. Із них 820 дітей. Що стосується захворюваності на кір, то вона за останній час росте, але незначно. На сьогоднішній день в обласній інфекційній лікарні знаходиться 56 хворих на кір. В дитячій інфекційній лікарні знаходиться 22 дітей, хворих на кір. Важких серед них немає, а вони, як правило, десь середнього або легкого ступеню перебігу. З цих 14 дітей не всі є дітьми наших закладів освіти міста Миколаєва. Що найбільша кількість дітей серед цих 14 – це діти школи-інтернату номер 2. Щодо управління освіти, то управлінням освіти направило лист керівникам закладів освіти з проханням терміново перевірити всі щеплення, які є у дітей. І особливу увагу звернути на щеплення проти кору. І у тих дітей, яких відсутні щеплення в 1 рік і 6 років, щоб заклади освіти терміново повідомили керівників, вибачаюсь, батьків, щодо можливості і з проханням зробити щеплення проти кору у закладах охорони здоров'я. Як говорила представники управління охорони здоров'я, то в свою чергу вакцини для щеплення проти кору є в наявності, в достатній кількості, навіть більше, ніж потрібно. Тому звертаємося до всіх батьків дбати про здоров'я своїх дітей. Люди були привиті, а потім проходив якийсь певний період 10, 15, 20 років, імунітет дещо міг ослабнути. Але такі люди переносять захворюваність на кір в легкій або дуже легкій формі. Тобто це абсолютно безпечно. Але якщо людина не привита, і ви розумієте, що не саме страшне захворювання, як на ГРВІ і на грип, страшне їхні ускладнення. Тому якщо всі будуть привиті, якщо досягнемо певного прошарку привитого населення, це його повинно бути 90-95%, тоді ми повністю позбавимося того, що будь-хто може захворіти на кір.